First – все в твоїх руках. Поговоримо зараз про успіхи українських сил оборони. Інформація про це з'явилася щойно, про неї повідомляють у повітряних силах. Наші військові кажуть, що 22 грудня у п'ятницю знищили 3 винищувачі бомбардувальники Су-34. От зараз на екрані можете бачити детальнішу інформацію. Про це повідомили от щойно. І ми з вами, звісно, детальніше обговоримо. Наразі інформації розгорнутої немає, але ми сподіваємося, що незабаром вона з'явиться, але вже говоримо про те, що знищення 3 сушок, як у народі називають ці ворожі літаки, це дуже і дуже важливо, зокрема і для наших фронтів, адже ці літаки, вони бомблять і українські позиції, і обстрілюють українські міста і села. Тож дякуємо нашим повітряним силам. Нагадаємо собі також інформацію, яка з'явилася станом на цей ранок, адже це не всі загрози, які ліквідувала наша протиповітряна оборона. У ніч на 22 грудня 23-го року російські окупаційні війська атакували 28 ударними безпілотниками «Шахет» з районів Курська, Приморсько-Ахтарська, що в Російській Федерації, ну і з району Чауди, що в Криму. До відбиття повітряного нападу залучили авіацію, зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті бойової роботи збито 24 шахеди у межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Працюють наші сили оборони, але давайте собі також частково нагадаємо, якими є втрати нашого ворога станом на цей ранок. Зараз попрошу нашу команду показати нам традиційну графіку. Звісно, там поки що немає трьох Су-34, але ми собі подумки обов'язково додамо. Тож давайте подивимося, скільки плюс 1080 хороших росіян з'явилося на українських фронтах, плюс 8 танків додали українські сили оборони до цієї статистики, і плюс 18 бойових бронемашин у ній також. Плюс 24 артилерійські системи і незмінна кількість реактивних систем залпового вогню станом на цей ранок. Також залишається і кількість засобів протиповітряної оборони. Літаків і гелікоптерів 324 там і там, до літаків додаємо плюс 3. Ну і автотехніки і цистерн плюс 25 одиниць до статистики, як і спеціальної техніки, там 9. Незмінна кількість крилатих ракет, але плюс 23 безпілотники на рахунку сил протиповітряної оборони нашої. Кількість кораблів та катерів і підводних човнів залишається незмінною. Тривожиться. Росіяни за свій Чорноморський флот через українські морські дрони, зокрема. Ну, ось таку інформацію маємо станом на зараз. Сподіваємося, що детальніше нам розкажуть про те, як вдалося знищити 3 Су-34, які, мабуть, у статистиці з'являться уже завтра вранці. Ну, але чи сьогодні, чи завтра дізнаємося цю інформацію, вам її детальніше розкажуть мої колеги. Тому що на цій ноті буду вам почесно дякувати за те, що були зі мною цієї ефірної години, і за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів, які провадить 24-й канал. Я нагадаю, що станом на зараз у нас на порядку денному позашляховик для батальйону спецпризначення. Кошти на цю автівку, до речі, збирає наш Костянтин Габрійчук, це режисер 24-го каналу, який робить так, аби ми з вами сьогодні ось так візуально бачились. Тож давайте підтримаємо цей збір для того, аби ми бачилися з вами частіше і краще, ну і для того, аби зберегти життя наших воїнів, адже це найважливіше. Батальйону спецпризначення ця автівка потрібна терміново, тому що без неї вони не можуть виконувати свої завдання, просять про джип повнопривідний. Ми знаємо, навіщо це, для того, аби їздити по тому бездоріжжю, яке зараз є на фронті. Ми з вами зібрали 42% від величезної суми, це 400 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про цифри в реальному часі, то оновлюю банку 172 тисячі 381 гривня і 51 копійка з'явилася станом на зараз, але нам потрібно зібрати 400 тисяч. Я сподіваюся, що вдасться закрити цей збір до Різдва, для того, аби вкотре нашим військовим показати, що вони за нас там, а ми за них обов'язково будемо тут і допоможемо їм, чим зможемо.